Вітаю всіх, хто вечір вівторка проводить разом з телеканалом ЗЕТ. У прямому ефірі «Акценти» ми говоримо про життя в Олександрівському районі, про поточні завдання та плани на майбутнє. До мене в студії вже приєднався Валерій Мостовий, голова Олександрівської райадміністрації. Вітаю вас. Вітаю. А глядачів закликаю долучатися до ефіру через наше опитування. Чи повідомляєте ви владі про проблеми в районі? Відповідайте за телефонами, що бачите на екрані, а також маєте можливість поставити власне запитання гостю. Телефон прямого ефіру та контакти телеграму перед вами. Чи, пане Валерію, взагалі давайте почнемо з того, як розпочався рік для вашого району, що відбулося, як працюється в новому році? Все гарно, працюємо. Виконуємо свої задачі, приводимо район до ладу, прибирали сніг, зараз прибираємо посипні матеріали, вивозимо гілля, вивозимо стихійне звалище, закінчуємо вивозити листя, там небагато осталось. Ну, працюємо, готуємося до ремонту внутрішньоквартальних доріг, тротуарів, доріг, все йде за планом. Все за планом, да. Ну, знаємо, що наприкінці січня Запоріжжя сколихнула трагедія на вулиці Франка, 43, що в Олександрівському районі. У будинку вибухнув газ, через що загинули люди. Давайте зараз відновимо у пам'яті хронологію подій, а потім у студії поговоримо детальніше про те, що з будинком та його мешканцями зараз. Вибиті стіни у квартирах, напівзруйнований під'їзд і, як наслідок, велика діра між другим і третім поверхом. Такий вигляд мала чотирьохповерхівка на вулиці Франка, 43, після вибуху газу. Трагедія трапилась близько 4-ї ранку. Вибух підняв з ліжок усіх мешканців. Я від вибуху прокинувся, побачив вогонь, взяв кастрюлю, почав гасити, одягнувся, взувся і вийшов з під'їзду. Після того, як все сталося, мешканці чули нелюдський крик про допомогу. Як виявилось, згодом кричала 76-річна жінка, яку в результаті вибуху винесло на прибудинкову територію. Рятувати її не вдалося. Ще двох постраждалих жінок у важкому стані доправили до лікарні. Згодом стало відомо, що одна з них померла. На місці ж трагедії продовжували працювати рятувальники. Рятувальниками проводиться розчистка в можливих, скажімо так, де можливо підійти без ризику для життя зон з пошуком можливих потерпілих, постраждалих або загиблих. 15 чоловік було евакуйовано з будинку. На місце вибуху одразу прибули і представники міської влади, аби надати допомогу потерпілим та вирішити питання тимчасового відселення мешканців будинку. З ними буде проводитися і переписи для того, щоб з'ясувати, чи потрібне додаткове житло. Ми вже визначили, куди буде переселення. На Сталіварів 8, там невеликий гостинічний комплекс знаходиться, де люди будуть мешкати. Поки на місці працювали рятувальники, в міськраді екстрено зібрали нараду. Там обговорили подальші дії з ліквідації наслідків вибуху. Опрацьовуємо питання щодо забезпечення усім необхідним в місці проведення робіт. Це технічний персонал, це спеціальна техніка, це засоби вивезення сміття. Є доручення обустроїти контейнери при грузоподъємності для того, щоб вивезення мусора. Стосовно і разом з районною адміністрацією опрацьоване питання взаємовідносин з мешканцями. Також у мерії зазначили, що будуть підтримувати цілодобово зв'язок із постраждалими. Тоді ж зайшла мова про виплату матеріальної допомоги. В цей же час закликали допомогти потерпілим і небайдужих запоріжців. А на місці самого інциденту організували пункти обігріву. Там люди мали змогу поїсти і випити гарячого чаю. З самого ранку до мобільного пункту обігріву здійснюється підвіз гарячої води у великих термосах, які надали нам військова частина. Ми дякуємо нашим мережевим магазинам, що забезпечили продуктами харчування підвоз до мобільного пункту обігріву. У великій кількості є в наявності понад 50 буханок хліба, великі ящики печива, тобто кава, цукор, чай, усім цим забезпечено. Бутерброди, харчування в повній доступності з самого раннього ранку. Ми їли, тому що не було ні газу, ні води. Сиділи тут, їли цілий день. Дякуємо, ми вдячні, що є така допомога.
Після розчистки території рятувальники зосередили зусилля на самому будинку. Мали зафіксувати опори третього поверху, аби уникнути ймовірності обвалу. Після виконання цих робіт мешканцям будинку надали доступ до їхніх осель, аби ті забрали власні речі та документи. Кожного з них супроводжували рятувальники спільно з поліцією, аби уникнути нештатних ситуацій. За кілька днів депутати міськради зібралися на позачерговій сесії. Обговорювали питання щодо фінансової допомоги постраждалим мешканцям та відновлення їхнього будинку. Капітального відновлення чотирьохповерхівці потребує щонайменше 7 квартир. На сесії депутати виділили майже 1,5 мільйона гривень. Ці кошти спрямують на розробку проектно-кошторисної документації для подальшого відновлення будинку. Перше питання – це виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію та обстеження будинку 43 по вулиці Франка. Це, мабуть, саме головне питання, яке було в порядку денному. Це з ЖКХ було виділені кошти. Ну, це кошти, які були заплановані на такі термінові випадки. Прийнято рішення для виділення фінансування на проєктні роботи в обсязі 1 мільйон 450 тисяч для виконання капітального ремонту несучих конструкцій будинку по вулиці Франка, 43. Крім цього, за розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, постраждалим та сім'ям, що зазнали збитків внаслідок вибуху, виплатять матеріальну допомогу. Фактично 15 мешканців квартир, які постраждали, вони отримують 12 мінімальних прожиткових мінімумів, це трохи більше 28 тисяч. Тобто це першочергова допомога, яка саме йде від підрозділів, наразі які я курую. Там десь 2-3 дні йде узгодження розпорядження і фактично ці кошти вони є в наявній програмі і я думаю, що на тій неділі вони вже отримують ці кошти або переказом, або на картки. Олександра Прошна, Ілона Скидан, Яна Потоцька, Володимир Кіт, Ілля Гірник, телеканал Z. Тривають акценти. Чи повідомляєте ви владі про проблеми в районі? Сьогодні цікавимось у вас, шановні глядачі. Чекаємо відповіді за телефонами, що на екрані. Пане Валерію, от попередня причина була це вибух побутового газу. Чи встановлено вже остаточно, що стало причиною вибуху? Ну, слідчими експертами ще немає остаточного висновку, але да, попередня причина, як ви казали, да, є вибух побутового газу. Ну, давайте дочекаємося вже висновку, потім будемо робити вже кінцевий висновок. Ну, була загроза обвалу, так ми бачили в сюжеті, і ДСНСники працювали над тим, щоб цього не сталося. Як вирішилось питання, що відбуватиметься далі з будинком? Ну, з перших хвилин працювала управляюча компанія, працювала ДСНС, Кобра, розбирали завали, виконували укріплення. Да, потім експерти вже надали рекомендації по тому, як укріпити це помешкання, були виконані з КП «Запоріжжямсервіс» ці роботи разом із Коброю, встановлені підпорки. Наразі будівля укріплена, відновлений один із прольотів під'їзду, доступ є, мусор, сміття все ви туди викинули. Доступ мешканців постраждалих квартир є до помешкання, вони там забрали свої всі там речі і все, все інше. Тобто наразі вже йдуть роботи, експертна організація зараз проводить обслідування, щоб дати рекомендації для проєктувальника, яким шляхом вже відновлювати це помешкання, що з цим робити, чи повністю розбирати, чи частково. Після того, як буде висновок вже експертної організації, надані рекомендації, вже після цього буде зроблений проєкт і почнуться відновлення роботи. Гроші на проєкт, я знаю, вже виділили, так? Так, так. На сесії 1 мільйон 450 тисяч гривень виділено на позачерговій, що роботи вже ведуться. А мешканцям квартир, що постраждали, вже виплатили чи планується? Там 28 тисяч, здається, так? Так, вже виплатили 15 мешканцям 15 квартир, в яких постраждали, вже виплачені по 28 тисяч гривень. Районна адміністрація, інші
люди, як тих всі помагали. Помагали і єпархія, видали сертифікати на продукти, видано 43 соцзахист, там 43 продуктових набори. Тобто, ну, постійно люди дзвонили, просили, якщо що потрібно, ми привеземо, ми зробимо. Тобто, пункт, який працював, ця палатка, там були і продукти, була і вода, було і все-все-все. Всім дякую, хто допомагав. Тому наразі таких кричущих проблем немає. Працює чат, в цьому чаті всі служби, мешканці. І яка проблема не виникає, вона зразу з'являється в чаті і зразу вирішується. Де мешкають зараз люди тих квартир? Чотири постраждалих живуть в гуртожитку. Надали їм гуртожитку, да, так? Підприємство нашого міста. Остальні по родичах живуть поки що. Їм не компенсується за житло що-небудь? Чи це так? Чим змогли, по потребі допомогли? По потребі, кому треба було, влаштували. Компенсації наразі немає. Ну, ось ви сказали, 2-3 місяці – це експертиза, створення проєкту, а потім вже ж відновлювальні роботи. І там, судячи з того, що ми побачили, це теж не швидко буде. Ну, все буде залежати від того, що буде потрібно робити. Угу. Тому зараз якісь прогнози на сроки виконання робіт, ну, зарано що робити. Давайте вже получимо проєкт готовий, і потім вже будемо розуміти, скільки часу це вже буде займати. Тобто навіть так, типу там рік, два, кілька місяців. Я думаю, таких що не набагато менше, ніж два роки. Ну, я думаю, до давайте не буду робити. Ну, добре, прогнози, щоб не обіцянки не роздавати, так? Да. Причиною вибуху попередньою вважається все ж таки побутовий газ. І як можна попередити таку ситуацію в майбутньому? Можливо, якісь профілактичні рейди чи робота з ДСНС проводиться для того, щоб проінформувати мешканців чи застерегти? Що-небудь робиться в цьому напрямку? Ну, по-перше, це обслуговування внутрішньодомових мереж газових. І по закону це обслуговування должна виконувати управляюча компанія чи ті, хто надає услугу з управління. І наразі комунальне підприємство і управляюча компанія, яка «Мрія», там КП «Наше місто», «Запоріжжямсервіс» мають ці договори з «Запоріжгазом». А от компанія МДЛ, яка обслуговує цей будинок, не має цього договору. І вже біля року йдуться такі перемовини, їх умовляють це робити, але ми бачимо ось... А вони повинні це за законом робити? Тобто чому тоді їх умовляють, а не... Ну, це така халатність, мабуть. Я думаю, що за це будуть відповідати, за цю халатність. Але ми розуміємо, що тут і кожен мешканець повинен виконувати всі вимоги «Запоріжгазу» і газової служби, це вентканали і все інше, повинно бути відкрито, труби не повинні бути зашиті. Ну, багато яких. Наразі от відновлено газопостачання до 3-4 під'їзду, але не у всі квартири поданий газ, тому що є пошкодження. Немає не пошкодження, а є умови, при яких не можна подати газ, тому що закриті вентканали, замуровані труби. І наразі всім видані предписання, вони виконуються. І коли у всіх буде виконано, то і всіх буде підключати. Ну, а в цілому безпечно зараз в тому будинку знаходитись, жити? Так, да, зараз безпечно. Зрозуміло. Ну, ваша компетенція в цьому питанні яка? От райадміністрація, я розумію, що там місто виділяло кошти. У вас більше контроль ситуації чи співпраця з мешканцями, що постраждали? І те. Ну, я як голова штабу з ліквідації, да, яким я являюся, то всі питання, які виникають, я ж ми відслідковуємо в чаті, дзвонять люди, телефонують до мене і відпрацьовуємо з усіма службами міста, з усіма службами, які опікуються цією трагедією. Угу. Здається, от вам навіть не запитання, а таке повідомлення. З першої минути хочу сказати спасибо большое за каналізацію на вулиці Воєнкоматська, правда, проєкт дорогі. Так що це до вас, мабуть. Ну, дорогі проєкти, я відповім на це. Тобто каналізація проведена, якої не було вже багато років, проведена по самій вулиці. Але підключення вже всіх мешканців до мережі цієї каналізації, вже вони повинні самі це зробити. І вони йдуть до водоканалу, отримують технічні умови, але ці технічні умови всі платні. Тому, мабуть, вони кажуть, що вони дорогі. Зрозуміло. Ну, а взагалі, які зараз роботи на часі? От зима ще триває. Чи ведуться роботи з благоустрою, можливо, якісь ремонтні роботи? Про дороги ми поговоримо пізніше, а от стосовно
Ну, благоустрою, можливо. Ну, зараз це всі санітарні роботи, це, ну, вивезли всі ялинки з району, але ми розуміємо, що у нас ще 8 марта можуть винести ялинку, тому, ну, продовжуємо. Кожного, да, свої терміни, так. Да, в рамках вивозу гілля будемо підбирати ці поодинокі ялинки. Зараз працюємо з вивозу гілля, вивозимо стихійні звалища. Завтра закінчимо вивоз листя, там біля 45 локацій осталося. Це вже внов, які нагребли мешканці або прибиральники після Нового року, тому завтра це закінчимо. ЕЛУАД приступив до виконання робіт з ямочного ремонту доріг, вже 81 квадратний метр вони за 2 дні виконали, планують далі працювати. Тобто ямочність, я думаю, буде устранена вже в ближайші дні. Ну, тобто роботи тривають активно, триває, не дивлячись так на пору року. Так, от як ви вже сказали, що у районі здійснюється постійна робота з контролю за чистотою. Спочатку року традиційно ліквідуються стихійні звалища. Маємо про це невеличкий матеріал. Давайте подивимось та продовжимо розмову в студії. Гілки, побутове сміття, тирса. Таке стихійне звалище утворилося на Поштовій 3. Причиною стало звичайне кронування дерев, після якого на купу сухостою мешканці почали зносити різні відходи. Аби ліквідувати смітник, за адресою виїхали підрядники на спецтехніці. Після прибирання відходи вивезли на полігон. У райадміністрації ж закликають мешканців не утворювати такі смітники і слідкувати за охайним станом свого двору. Також кажуть, для спецвідходів у районі є 15 контейнерів для великогабаритного сміття. Адрес, де треба влаштувати такі прибирання, в Олександрівському районі вистачає, адже до кінця року планують вивезти понад 500 тонн сміття. Повертаємось до студії. Чи повідомляєте ви владі про проблеми у районі? Цікавимось у вас сьогодні. Телефони з варіантами відповідей «так» чи «ні» зараз на ваших екранах. Тож долучайтеся до опитування. Або ж телефонуйте чи пишіть і повідомляйте про проблеми в районі просто зараз. Ну і, до речі, перш ніж будемо з вами продовжувати розмову, давайте послухаємо глядача. Нам зателефонували. Алло, вітаю вас, ви в ефірі. Вітаю вас, як нас чуєте? Меня интересует, кто может помочь мне? Я пенсионерка, инвалид, проживаю одна, болею часто. Там у нас все повреждено, все валяется, все разбито, вся мебель, посуда, офра, кафель. Шкафи, хто мені поможе в цьому, це... і також другим пенсіонерам, і беззахисним. Разве ви в состоянии зробити ремонт квартири? Це Франка 43, я правильно зрозуміла? Франка 43 ви телефонуєте? Да, я 14-та квартира. Там все розбито, мебель валяється, вся упала, посуда, офра, кафель. Стенка розрушена на вулицю, пухні, ванні. Ви там мешкаєте зараз? Ні. Не там. Я з больниці в гостиницю поселили. Ну от ми ж говорили вже про це коли. Спасибо, люди добрі, оказують допомогу, але условий таких нету. Мені треба то, що я в ванні була. Тепло, щоб було, вода, весь... Ну, зрозуміло, зрозуміло питання, ви постраждали. Питання, так розумію, коли буде все відновлено, коли можна буде повернутися, так? Повернутися – це одно, а хто поможе? Повернутися, що там, що розбито, матеріальна допомога. Ви отримали матеріальну допомогу? Мені інтересують, можуть допомогти це зробити пенсіонерам в квартирі. Ну, ми зрозуміли, так. От що буде далі? Повернути. Смотрите, ремонт в квартирах. Ну, квартири будуть відновлені повністю. Да? Тобто тут не можна казати, що там буде якийсь дорогий ремонт, але і укладання там кафельної плитки, сантехніка, і то там буде встановлено. Але вже всі меблі, це вже повинен, може депутатам хай звертаються, розсматривають придбання якихось меблів. Ну, будемо, давайте до цього дійдемо, потім буде вирішувати вже поступово це питання. Ну, бачите, тут людина переживає, що нікому їй допомогти, то, можливо, там можна і в райадміністрацію буде звертатися, щоб якось скерували подальші дії до тих же депутатів, щоб звернутися, як це правильно зробити. Можна буде таку допомогти? Є депутатські прийоми, хай приходять, ми вкажемо, коли, що і де це буде. Але ремонти в квартирах будуть зроблені.
Будемо сподіватися, що це буде якнайшвидше відбудеться. Давайте повернемось до питання чистоти у районі. Ми подивились невеличкий матеріал. І от цікаво про стихійні звалища. Чи багато у вас в районі таких зараз? І де це відбувається здебільшого? Приватний сектор? І, можливо, мешканці скаржаться, що влаштовують постійно в одному і тому ж місці? Ну, таких небагато, але 5-6 місць таких є. Ті місця, де є гранічець велика забудова, багатоповерхова з приватним сектором, да, коли люди виносять туди там і гілля, і сміття, тому біля контейнерних майданчиків, тому прибираємо, це там вулиця Гоголя, яка гранічить вулиця Первомайської, там біля вулиця Жуковського, вся вулиця Святого Миколая біля контейнерних майданчиків, де є частний приватний сектор і де контейнерні майданчики винесені на центральні дороги. Тому у нас заплановані об'їзди і прибирання цих місць два рази на тиждень. Тому все це виконуємо, прибирання постійно. Але тут можна тільки звернутися до мешканців, що не утворюйте сміття на дорогах, на зелених зонах. Вони думають, раз вивозять, значить, це місце складування сміття. Тобто я приніс, вже немає, забрали, значить, треба. Для цього є контейнери, для цього є інші місця, контейнери для великогабаритних відходів. Тому давайте любити свій район. Наскільки фінансово затратно для району отакі от роботи? Ліквідація стихійних звалищ, куди б можна було ці кошти направити? Ну, в цьому році виділено біля 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ну, зрозуміло, що ці кошти ми могли б направити на інші, і на дороги, і на тротуари, і на дитячі майданчики, і на заміну там лав і урн по району. Тобто багато куди могли направити. Але це також важлива справа. Да, але ми свої ж кошти тратимо на те, що ми прибираємо за самих собою мусор. Це сміття. Пане Валерію, є у нас ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Алло, ви в ефірі. Добрий день. Будь ласка, ваше запитання. Меня зовут Геннадий. Вопрос по поводу дорог. Как ехать на Великий Луг? Улица Ленская. Поворот на улицу Зеленую. Там ямы очень большие. Там ездит общественный транспорт. Никто ничего не делает. Уже 2 года там. Угу. Вот именно вот перед санаторием поворот на улицу Зеленая. Здесь по улице Бородинской сделали дороги, а там никто не делает. А вы скажите, вы в Александровском районе мешкаете? А це Олександрівський район. У нас сьогодні ми обговорюємо життя в Олександрівському. Якщо є питання по району, то будь ласка. Пожалуйста. Передамо ваші запитання. Ну, я розумію, що це трішки не в вашій компетенції. Я думаю, що і там виконують ремонти дороги, тому що тендери йдуть, кошти виділені. Наразі ведуться всі роботи з устранення всіх аварійних ямочностей. Угу. Ну і раз вже ми з вами почали говорити про дороги, то от питання про дороги, воно завжди в усіх районах міста залишається актуальним. Про те, за якими адресами заплановані ремонти у 2022-му та як вони, власне, обираються, нам розповів ваш заступник Олександр Нереженко. Прошу пряму мову. Стан внутрішньоквартальних доріг та тротуарів – це одна з основних проблем, яка існує не тільки в нашому районі, а є проблемою загалом по місту. Тому що річно з міського бюджету виділяються певні суми, які йдуть на ремонт внутрішньоквартальних доріг. На жаль, цих сум недостатньо для того, щоб одноразово вирішити за всіма тими адресами, де стан доріг, м'яко кажучи, бажає набагато кращого. Зокрема, цього року виділені 3 мільйона гривень на ремонт доріг внутрішньоквартальних та 1 мільйон гривень на ремонт внутрішньоквартальних тротуарів. На жаль, потреба набагато в рази перевищує виділену суму. Тому ми проблему знову ж таки вирішуємо частково. Цього року насамперед заплановані ремонти по вулиці Жуковського, по вулиці Українській, Запорізькій та Базарній. Є кілька локацій, де ситуація критична. Скарги надходили не перший рік. Ось саме цього року дійшла черга до цих об'єктів. Тому ми їх робимо першочергово. З урахуванням претензій, які були пред'явлені жителями у попередні роки з
приводу визначення черговості цих об'єктів з кінця минулого року і ось цього року ми загалом по місту впровадили практику узгодження цих адрес депутатами міської ради для того, щоб був об'єктивний арбітр, який би погасив ці всі можливі претензії. Чому окремі об'єкти включаються, а інші не включаються? Але я ще раз наголошую, що цих 4 в цілому мільйонів абсолютно недостатньо. Ось ці 3 мільйона становлять ремонт 4 тисяч квадратних метрів, а потреба десь до 15 тисяч квадратних метрів. Тому сподіваємося, що з досвіду попередніх років місто знайде якісь внутрішні резерви у другій половині року. І за сезону ми ще встигнемо відреагувати на скарги інших дворів та будинків. Це акценти. Ми говоримо про життя в Олександрівському районі і запитуємо вас, чи повідомляєте ви владі про проблеми в районі. Відповіді так чи ні можна дати за відповідними телефонами, що зараз перед вами на екрані. А у нас тим часом є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача, його запитання. Вітаю вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Ваше запитання, будь ласка. Мене звуть Галина. Я мешкаю в районі Малого Ринку. І хотілося б запитати, за обласною бібліотекою ще, ну, скажімо, 10 років тому, певно, була чудова зелена зона. Навіть був фонтанчик. Чудове місце для відпочинку. Росли платани. Наразі там стоїть Берлінська стіна, все перекопано, платани вироблені і з корнем викопані. Ваше запитання от з приводу, що там відбувається, чи коли там, будь ласка. Що відбувається, вона і так перед очима, угу. Коли там буде благоустрій. Ага, дякуємо за дзвінок. Ну, наразі цей участок переданий в оренду, та орендатор сплачує під забудову багатоповерхової забудов, тому орендатор сплачує постійно оренду цього участку. Ну, коли він почне строїти, ну, це я не можу відповісти. Це вопрос, мабуть, к архітектурі. Вони відслідковують ці всі процеси, договори і все інше. Тому все, що біля цього паркану, тобто ми прибираємо, зв'язуємося з орендатором, він там викушує, але все, що твориться всередині, це вже інша справа. Ну, сподіваємося, що в скорому часі там щось гарне буде забудоване. Ну, а буде щось гарне, тому що ж говорили, що там зелена зона, фонтани, а зараз чи буде там далі щось, якісь об'єкти благоустрою, чи це вам невідомо наразі? Наразі невідомо, ще нема проєкту, який би мені було б відомо. Ну, давайте повернемось до доріг. Все ж таки, ми подивилися коментар такий досить вичерпний. І цікаво, зараз уже роботи тривають. Тобто весни чекати не стали, роботи розпочалися. Це зумовлено станом доріг, я так зрозуміла? Опади вплинули чи що? Опади, так. Да. Погода, яка була, якщо йде дощ, потім мороз, потім дощ. Тобто дороги руйнуються. І тому департамент, комунальне підприємство «Іловат» вже приступили до ямочного ремонту. І виконують цей ремонт. Запланована вулиці сьогодні Святого Николая вже ремонтували. Переходять на вулицю Фортечна, Гоголя, там, де аварійна ямочність є, дуже багато ям. На вулиці Олександрівської також заплановані середні ремонти вулиці Тишин. І якщо Гоголя, Шкільна, Українська, Дніпровська, це найближчим часом, і далі підуть на інші вулиці. Тобто всі вулиці вони пройдуть. Ямочності аварійної не буде, а далі вже приступять до інших середніх і великих ремонтів. Районна адміністрація роботи ще не розпочати. У нас проведений тендер на ремонтування тротуарів. Я думаю, що вже з квітні приступимо, ну, може, в березні, я думаю, як погода вже дозволить, нормально розбирати і вже ремонтувати тротуари. На внутрішньоквартальні дороги тендер триває. Я думаю, що в березні місяці буде договір на ремонт, і ми вже приступимо до ремонтних робіт в цьому році. Тому працюємо. А в чому пріоритети цьогоріч? Тому що почули, що недостатньо коштів виділено на те, щоб покрити всі потреби. От на що будете, на чому зосереджуватиметесь? Ну, внутрішньоквартальні дороги, так, да, потребує ремонтів на вже біля 45 тисяч квадратних метрів. Але ми розуміємо, що після об'їздів, після
спілкування з мешканцями, звернень мешканців. Ну, є пріоритети, де є звернення і де ну, найбільш зруйновані дороги. Тому ставимо в план ті дороги, які найбільш зруйновані. Потім вже переходимо там до ямочних, інших. Тому пріоритети тільки такі. Це нормальний проїзд по дворах, щоб мешканці могли нормально пересуватися до своїх під'їздів, проїжджати по дворах, в тому же і пожарні, і мусорні, і інші машини, скоро швидка допомога і все інше. Тобто пріоритет тільки такі. Приватний сектор отримає? Чи у вас... На роботи в приватному секторі районної адміністрації поки що не виділено кошти, але департамент планує. В минулому році зробили вулицю Первомайську і Першотравневу. І буде, що заплановано на, в цьому році, ну, будемо... Ще тендери не проведені, давайте почекаємо. Але в тому році зроблене світло завдяки депутатам Штепі Сергію, народному депутату. 5 вулиць ми вже зробили. Це вулиці, 3 вулиці приватного сектора і 3 вулиці – це багатоповерхові забудови, де ніколи не було освітлення. Там воно з'явилось нове і гарне, тому... Ще залишаються незакриті потреби по освітленню? По освітленню, так, да, ще багато потреб. Ще... Ми центральні вулиці, мабуть, зробили такі, як Сонячна, там, Вишнева, Шевченка, але треба заходити на інші. Там є де опори ще дерев'яні, там, яких більш там 70 років. Тому роботи ще будуть тривати. Плануємо на співпрацю з народними депутатами і на кошти, які буде виділяти міська влада на ремонт і будівництво освітлення. А вже відомо про кошти від міської влади, от скільки піде на освітлення, що ви зможете зробити за ці кошти, скільки вам ще потрібно? А, ні, районні адміністрації, поки що ми спілкуємося з народними депутатами. Залучаєте за ці... кошти не бюджетні? Да, ну, бюджетні, ну, але центральна влада. Да. А міська влада і департамент працює по своїй програмі, вони планують там декілька вулиць, вони планують цьому році зробити. Угу. Ну, давайте ще по благоустрою поговоримо, тому що, от, як зазначила нам пані Галина, якщо не помиляюся, яка телефонувала, що була така зона, можна було там відпочити, прогулятися. Що з цим у районі, як ви над цим працюєте, що у вас з парками, скверами? Ну, я не буду там то, що зроблено, хоча це сквер театральний, це і сквер піонерів, і там багато маленьких зон. В цьому році заплановано зроблений проєкт і виділені кошти на сквер Індустрія, це на Малому ринку, між проспектом Соборним і вулицею Поштовою, який дуже занедбаний, і багато років ми планували його зробити, і це звершиться в цьому році. Зону по вулиці Шкільній ми закінчуємо в цьому році, вона вже зроблена. Біля дитячого майданчика Ізумрудний. Зараз закінчуємо з освітленням. Ще одна зелена зона у нас буде в районі. Тобто є де відпочити, погуляти? Є. Потихеньку приводимо зелені зони району до нормального виду. Ми сьогодні цікавились у глядачів, чи повідомляють вони про свої проблеми владі району. Ну, бачимо, що 62% з тих, хто нам зателефонував, відповіли так, повідомляємо, решта – ні. Що скажете? І взагалі, як у вас з комунікацією з мешканцями і з якими проблемами звертаються? Ну, по-перше, у нас є така служба 1580, да, на якої ми відпрацюємо всі звернення, які відносяться до районної адміністрації. Є чіткий регламент, який ми виконуємо і йдемо, ну, дуже... по гарній такій процедурі. Тобто у нас є чіткі, там, день, два, три, чотири, ми повинні вже сказати, що ми зробили, як зробили, і телефоную потім мешканцю, заявнику, і він... Тобто ви звітуєте? Звітуєте, що це зроблено. У нас є сторінка районної адміністрації в Фейсбуці, теж обратна сторона, всіда звернення, ми відпрацьовуємо точно. Дякую вам, що завітали в «Акценти». На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Тож, до побачення і до зустрічі також в «Акценти». До зустрічі. Всім гарного вечора. Валерій Мостовий, голова Олександрівської райадміністрації, був гостем «Акценті». Далі в ефірі прогноз погоди і новини на часі. А о 18:30 дивіться програму «Здоров'я». Мова піде про захворювання, діагностику та лікування сечостатевої системи. А я бажаю вам гарного вечора. Хай навколо нас завжди буде мирно і комфортно. Побачимось завтра. Хай щастить.